У данному відео розглядається моделювання міського блоку з використанням полігонального моделювання. Ми розглянемо деякі лайфхаки щодо команд, які ми будемо застосовувати під час моделювання, та також якась кінцева частка буде присвячена різноманітному зафарблюванню, яке буде розроблено теж цікавим методом. Отже, ми почнемо з чистого листа, створимо новий General Project, видалимо, натиснувши клавіші A, усе, що є у нашому проєкті. Я відцентрую елемент, який демонструвати буде гарячі клавіші, які ми будемо натискати. Отже, натиснули A на клавіатурі та прибрали все зайве з проєкту, натиснувши Delete. Нижню частину, яка займає шкала часу, ми теж згорнемо відповідним чином. А отже, ми додамо Shift-A бокс або куб, з котрого почнемо моделювати. Нам не важливо, які одиниці виміру ми використовуємо. Ну, взагалі ви бачите, що за умовченням встановлені одиниці виміру це у нас з вами метри. Відмасштабуємо за відповідними вісями, натискаючи кнопку масштаба та X, або кнопку масштаба та Y. Ну, або за потребою можете скористуватися вікном, що містить фізичні розміри, для того, щоб подивитись фізичні розміри. Ну, я скористаюсь, наприклад, ось такими розмірами, щоб вони були більш приємними на око. Та, натискаючи Ctrl-A, застосую масштабування. Ось бачите, масштаби у нас якісь 0,2, 20 та таке інше за різними осями. Натискаємо Scale, і цей блок це 100%. Натиснули N та згорнули цей елемент. А далі я буду робити наступне. Я утворю геометрію. Перемикаємось до режиму редагування, натиснувши табуляцію, або тут перейшовши до режиму редагування. Вмикаємо, натискаючи тройку перемикач праці у полігональному режимі, та обираємо верхню частку. Ну, взагалі-то ми вже знаємо, як користуватись, наприклад, командою Ctrl-R, яке дозволяє нам нарізати геометрію. Але ми з вами сьогодні скористаємось дещо іншою командою, яку ми з вами оберемо із пункту вершин. Так, пробачте, ребер. І є така команда, яка має назву Subdivide. Під час праці цієї команди ви можете розподілити поверхню. Якщо ви відкриєте палітру останньої дії, ви побачите, що тут можливо різноманітнити полігонаж нашого елементу. Та ось таким чином, бачите, ще й працювати для того, щоб робити якісь згладження тим чи інакшим методом. А то також розробляти фрактальний шум. Ну, якщо така поверхня нам з вами потрібна, нам поки що така поверхня не потрібна, ми просто подивилися, як працювати цією командою підрозділу ребер. Подивитись, тут є перперець, який дозволяє створювати багатокутники. Якщо ми приберемо цей прапорець, ви побачите, що на бокових поверхнях буде відтворена геометрія, щоб не було цих багатокутників. Ну, ми в даному випадку можемо собі дозволити це. Це перший варіант, яким чином ви можете скористатися цією командою. Інколи з якимось причин ми можемо не пам'ятати
де ця команда розташована. Що робити? Натискаємо F3 на клавіатурі та шукаємо команду підрозділу sup divide. Ось ця команда. Нам у підказках взагалі існує декілька команд, які містять наш пошуковий запит. Ось таким чином ви взагалі можете знаходити за допомогою кнопки F3 відповідні до вас команди. Отже, ви відкрили ту саму вікно останньої дії, натискаємо, набираємо 10 часток та згортаємо цей елемент. Далі ми з вами будемо використовувати навики, отримані в попередніх відео, по виділенню об'єктів. Ми будемо нарощувати геометрію будівель. Для цього ми з зажатим шифтом будемо обирати якісь елементи. Для того, щоб їх швидше обирати, я натискаю Shift і Ctrl. Обрали перший елемент, Shift і Ctrl. І ось такі блоки ми з вами отримаємо. Перший елемент. Що у нас тут є? Shift, Ctrl. Так, перший елемент. Shift, Ctrl. Тут є якийсь проміжок з шифтом. Ось так розробимо. Ще ми ось таку частку розробимо. І ось тут ми зробимо елемент з наступної геометрії. Так, я трохи зайву геометрію тут розробив. Це нам не потрібно нібито. Тобто ці елементи, де ми в майбутньому будемо планувати розробку будівель. Для них ми зробимо щось на кшталт фундаменту, натискаючи кнопку екструда з клавіатури і Z для того, щоб обрати за вісю Z витягування командою видавлювання екструд. Далі ми з вами оберемо усі ось ці плоски, наприклад, елементи, які ми бачимо на підлозі. Це можливо зробити, використовуючи, наприклад, Select Similar Coplanar ось таким чином. Та трошки ми тут приберемо деяку геометрію, яку ми не бажаємо використовувати. Ми скористаємось командою Insert на клавіатурі, ви бачите цю буковку, для того, щоб прокреслити ось такий невеличкий бордер. Та, скористовуючись командою Extrude за вісю Z, ми трохи вдавимо цю геометрію для того, щоб розробити щось на кшталт ось таких ось бордюрів. Далі ми промоделюємо ставок, для чого ми беремо ось ці 4 полігона та зробимо наступне. Витягнемо командою видавлювання трошки, командою вставки зробимо ось такий бордюр екструдом у внутрішню частину видавимо, вставкою ось таку частку зробимо, екструдом видавимо трошки, ще раз використаємо інструмент вставки та екструдом у внутрішню частину ось таким чином видавимо. Ми користуємось гарячими клавішами, нагадую, гарячі клавіші, а ось тут у нас демонструються, тут тільки чомусь кольори дуже, не дуже гарно було обрано, ну, маю надію, що щось там бачно.
Далі ми з вами прорахуємо ось тут геометрію наступним чином. Зробимо вставку інцьотом, прокреслимо до гри геометрію цієї споруди. Ще раз зробимо вставку. Та екструдом розробимо бордери. Виділимо ось ці чотири елементи. Та скористаємось ще раз вставкою. Можемо відкоригувати форму за допомогою, наприклад, інструменту масштабування за вісю X або за вісю Y для того, щоб цей елемент був більш пропорційний. Видавлюємо вставкою I, видавлювання I. Ось таким чином зробили верхню частину цієї споруди. Далі ми з вами рухаємося, обираємо ось цю геометрію. Та, мабуть, я щось зайве тут обрав. Трохи зменшимо цю геометрію, видавимо трохи цей елемент. Далі скористаємось, наприклад, невеличким екструдом та відмасштабуємо у внутрішню частину. Ну, або, можливо, і далі працювати за допомогою команди вставки та витягування геометрії. А далі невеличке витягування та масштабування, але на зовнішню частку. Промоделюємо ось останній. Наприклад, це буде поверх нашого будиночку. Та розробимо таким чином згори геометрію цієї споруди. Далі скористаємось наступним блоком, але ми його дещо різноманітнимо, щоб ці елементи якось друг від друга відрізнялися. Отже, ми за допомогою команди переміщення G за вісю Z трохи подимемо цю геометрію ось таким чином. А далі вже будемо користуватись командою, яка буде видавлювати за вісю Z. Вставка insert, видавлювання екструд. Ще раз екструд та відмасштабуємо на зовнішню частку цей блок. Далі трохи його видавимо. І далі теж, щоб різноманітнити цю споруду, приберемо два блоки та зрушимо за вісю Z ось таким чином цю споруду. Тут ми можемо ще раз видавити за вісю Z ось такий елемент. Тут бачимо, що я трохи десь там помилився під час моделювання. Ну, це можливо у нас за певною вісю трохи відкоригувати. Ну, потім вирівнюємо, якщо я десь помилився, ці елементи ось тим чи інакшим методом. Повертаємось до режиму праці в полігончиках. Зробимо згори ще ось таку проймочку. І нібито ця споруда у нас теж готова.
Далі будемо працювати з наступною спорудою. Для того, щоб цей блок відрізнявся, ми скористаємось меншою кількістю обраних полігонів. Розробляємо тут ось таку пройму. Використовуємо далі витягування. Ще зробимо ось таке зрушення за вісю Z. Командою вставки зробимо бордер невеличкий, видавлювання в внутрішню частину. Ще раз скористаємось вставочкою та масштабуванням S за вісю Y для того, щоб відтворити форму, яка була би схожа на пропорційну, на квадрат. Видавлюємо за вісю Z. Далі Insert. Ще один крок видавлювання та робимо бордер згори. Ось споруда, яка трохи відрізняється від попередньої нашої споруди. Далі ми скористаємось наступним об'єктом, теж вставка та видавлювання за вісю. Ми зробимо великий ось такий елемент. Тут ми на даху зробимо, як завжди, цей елемент. А далі ми з вами скористаємось наступним, скористаємось інструментом, який Ctrl-R дозволяє нам створювати ось такі секції. Ну і кількість секцій може бути на ваш погляд. Натискаємо ліву клавішу, натискаємо праву клавішу для того, щоб всі секції були приблизно однакові. Далі ми будемо обирати окремі секції та трохи змінимо геометрію. Ну, наприклад, ми можемо в режимі полігонів скористуватись виділенням таких петель, а і спробувати скористуватись командою Extrude Region за власними нормалями. Якщо підібрати, мабуть, іншу команду ми спробуємо, а не Extrude Region, ми спробуємо Among Normals. Спробуємо ось таким чином, ну, згори трохи геометрію змінити, наприклад. Так, підемо до наступних наших споруд. Це ось ця частка. Ми її виділяємо. Як завжди, використаємо Extrude, Insert та видавлювання Extrude. Розроблено ще ось тут бордер, ось такий. Далі ми з вами оберемо ці чотири полігони. З цих чотирьох полігонів ми трохи вдавимо геометрію та витягнемо перший поверх, вставка, видавлювання, інший поверх трохи відмасштабуємо, видавимо, вставку зробимо, мабуть, трохи збільшимо. Далі скористаємось масштабуванням. Так, пробачте, я трохи наближую, бо мені вже не бачно, що я тут роблю. Так, трошки
СЦ. Ось таким чином відмасштабуємо, зробимо вставку. Ну, взагалі будемо масштабом це прокреслювати. Видавили якусь частку з масштабом. Масштаб. Так, щось у мене з масштабом не дуже гарно виходить. Масштабуємо зворотньому напрямку, видавлюємо, перекреслюємо додаткові бордери. Ще раз зробимо вставку. Відмасштабуємо. Ну, тут масштаб можна вже взагалі не дуже що масштабувати, але ми за вісю X трошки ось так зробимо, щоб згори був плаский елемент. Так, наступна частка. Ctrl-Shift брали. Після цього ми скористаємось видавлюванням, масштабуванням на зовнішню частину, видавлюванням, ще одне видавлювання, масштабування в іншу частину, крок сюди. Зробимо ще одне видавлювання з масштабом. І ось тут це у нас буде бордер наш. Ось таким чином. Далі ми обираємо ось 4 полігона з цього боку. Зробимо з них видавлювання. Вставляння та ось такий невеличкий бордер. З цих 4 полігонів ми теж зробимо. Спочатку створимо інсет, потім ми скористаємось командою видавлювання, як завжди. Ще раз видавлювання, масштабування, видавлювання. Згори ми прокреслимо наступне. Тобто робимо масштаб в іншу частку, видавлювання, масштаб в цю частку. Навіть ще зробимо трошки інсету, видавимо трошки ось сюди, зменшимо масштаб цього об'єкту, ще трошки видавимо та теж відмасштабуємо, зробимо вставку та далі, мабуть, теж почнемо видавлювання. А далі скористаємось масштабуванням цієї зони. Трохи видавимо, ще відмасштабуємо. Ну, я це ще збільшу, натиснувши крапку на додатковій клавіатурі для того, щоб відцентруватись над виділеним об'єктом. Цей елемент я трошки ще буду підмасштабовувати, як би це казати. Команда Insert, команда Extrude, масштабуємо, видавлюємо
масштабуємо десь ось так. Далі після масштабування ми ще шпиль будемо трохи тут прогортати наступним чином. Трошки зробимо ось такий об'єкт. І тут ми його видавимо з масштабом S0. А ось таким чином ми тут щось прокреслили. Я цей шпиль маю змогу ось так обрати та за потреби трохи завісю Z ось так збільшити. Так, перемикаємось до полігонів. Виділимо усі об'єкти, натиснемо об'єднання Merge by Distance для того, щоб прибрати зайві точки. Вилучено 15 вершин. Ну, тобто ось там були поєднані якісь точки, які нам могли би заважати в майбутньому. Ну і наприкінці нам залишається тільки трохи збільшити розмір нижнього блоку для того, щоб він виглядав більш-менш пропорційно. Отже, ми наш квартал змоделювали. Далі займемось тим, що будемо трохи розфарбовувати ці елементи. Для того, щоб не замислюватись про працю з редактором матеріалів, ми зробимо наступне. Я підготував зображення ось таке у форматі JPEG, кольори, що містить, ну, ті кольори, які я бажаю використовувати для зафарблення. І ми будемо використовувати цю фотографію з кольорами для того, щоб можливо було з ними працювати. Як ми це будемо робити? Ми перемкнемось до, наприклад, режиму шейдінг для того, щоб створити новий матеріал, ну, або додати новий матеріал до нашого об'єкта. Ну, вийдемо в режим об'єктний, ось таким чином перейдемо до шейдингу, створимо новий матеріал, натиснувши на кнопку New. Перетягнемо заглядача наші кольори ось сюди, ну, тобто із звичайного проводника ви можете обрати зображення та перетягнути його з проводника ось до редактора матеріалів. У редакторі матеріалів у нас існує наступне. Ось це фотографія, яку ми додали. Ми колір під'єднуємо до базового кольору. Ось таким чином. Тобто, таким чином ми надали матеріал до нашого об'єкта. Що буде відбуватись у цьому вікні? Нічого не буде відбуватися, якщо ми перейдемо до перемикача, який відображає наші текстури. У другому режимі ми побачимо ось таке розфарблення. Ми будемо працювати у звичайному режимі шейдингу, тому ми просто вимкнемо відображення текстури у звичайному режимі шейдинга. Відображення тіней у цьому режимі, наприклад, та, наприклад, ось так звана cavity, що дозволяє нам показувати порожнини у обидва напряму. Ось таким чином ми активували можливість у стандартному режимі бачити цей елемент. А мені потрібна панелька з UV-меппінгом, тобто розкладкою. Ось ця панелька у нас тут існує. Я
цю панельку трохи зменшу, приберу тулбар з неї та посуну ліворуч. Ну, тобто у нас існує наш об'єкт, який ми бачимо, та у нас існує ось ця панелька ювішна. На ювішній панельці ми можемо працювати наступним чином. Ну, спочатку я, наприклад, можу правою кнопкою, ну, перейдемо до Edit Mode, беремо так, усі поверхні та скористаємось, наприклад, командою масштабування S, уже у ювішки S, спочатку A, а беремо усе, потім натискаємо S для масштабування, потім натискаємо на 0 для того, щоб це зменшити. І ми можемо пересувати ось цей елемент. Але перш ніж це робити, нам потрібно було зробити наступну команду ось тут, яка має назву reset. Ось ця команда, ви бачите. І під час пересування ми S0 натискаємо ось таким чином. Чому ми взагалі зараз нічого не бачимо? Тому що у нас оновився екран і налаштування ось тут текстури знов чомусь перестала вказуватися. Ось є текстура. Тобто ви обираєте, пересуваючи колір, який бажаєте використовувати для усіх об'єктів виділених. Ну, наприклад, нехай це буде ось такий колір. А далі, наприклад, ми бажаємо виділити тротуари. Тротуарчики виділити. Тобто виділяємо декілька полігонів, скористаємось командою виділення. Так, що я не бачу, ось Select Similar капланарних. Та ось тут обираємо цей елемент та пересуваємо його, наприклад, нехай це буде якийсь чорний колір. Ось такий. Обрали та встановили. А далі ми з вами можемо обрати ось ці бокові поверхні та надати їм свого окремого кольору. Нехай це буде якийсь колір ось такий, наприклад. І далі ми будемо розфарбовувати елементи наших споруд. Десь за центром у нас був ставок. Ми його теж якось розфарбуємо. Select Similar by Капланарка. Обираємо тут, нехай це буде колір трави, ось такий зелений. Так, чомусь він не дуже зелений, не? Я чомусь не влучив до зеленого кольору. Так, з шифтом це виділили. Це наш ставок. Це повинен бути голубий колір. А ще ми будемо використовувати зелені кольори для якихось часток. Так. Ну, наприклад, у нас існує ось тут такий елемент, який ми теж можемо зробити якості зеленого елементу. Ну і взагалі там
можливо обирати зелені елементи для вікон. Якщо ми будемо користуватись ось такою наскрізною зоною, тут можливо зробити трохи інакшу геометрію та скористуватись командою видавлювання за нормалями. Та також надати іншого кольору. А тут я працюю тими самими інструментами, що і у вікні моделювання, тобто для того, щоб пересувати нашу карту, я використовую кнопку пересування Move, кнопка G на клавіатурі. Так, наступна частка, я тут трохи, мабуть, наріжу ось таку геометрію, та потім виділю та зроблю теж ось таке зелене віконця. Можливо, ще тут це зробити. Ось. Тобто ви зараз вже розумієте, яким чином ми можемо працювати цією геометрією та надавати кольори, використовуючи зображення. Цю кольорову палітру ви могли власноруч розробити в тому же фотошопі або іншому програмному пакеті, яким ви володієте. Так, зелені елементи. Зелені елементи. Так, тут щось. Ось таким чином ми потихеньку додаємо цікавостей цим об'єктам. Наприклад, ми ще зможемо підригувати дахи. Ось тут оберемо, тут оберемо Ctrl+, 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 та змінимо колір на якийсь, наприклад, більш темний, щоб у нас трохи відрізнялися ці наші башні. Тут можливо було теж нарізати геометрію, обрати декілька елементів. Так, це, мабуть, зайве. Ось тут. А, не тиска. Shift натиснути. Наприклад, ось тут зробити insert та extrude за нормалями. Та надати іншого кольору. Ось таким чином. Нібито геометрію ми потрохи відтворили. Звісно, тут теж ми скористаємось зеленим кольором для цих вікон.
Ну і за потреби, можливо, було і тут нарізати якусь геометрію. Брати то якось відтворити інсюд екструд за нормальними. Та колір. Отже, ми розробили геометрію, зафарбували так, як вважали за потрібно. Та отримали ось такий міський квартал. Дякую вам за увагу, нехай вам щастить, на все добре.